Коран йде до Магомета, Магомет приїде до Корану. Тому давайте ми зараз питання про свої пісні обмежимо. Що я буду заступника слухати, і я персонально запросив керівника. Ми хотіли зрозуміти, два роки тому чути свою пісню керівника вже. Вона вже просто, це жах. Ви знаєте, це все переносити, це жах. Це ще якось треба... Жах в чому? Спиртних напоїв на території лісової пісні? Жах в тому, що люди невідомо якого призначення влаштовуються на роботу, і сьогодні вся область гримить в тому, що ці люди даром отримують заробітну плату, потім цих людей виключають з громадської ради, а потім вони бігають тут на всіх поверхах і розказують, значить, це теж жах. Це теж жах. А потім з'являється невідома яка охорона, значить, яка невідомо кого охороняє. Це теж жах. А недобудова, понімаєш, яка вже 15 років будується на території своєї пісні, це теж жах. А той бардак, який там є, коли я приїхав, подивився, про що ви говорите, які перевірки? Та вас ще просто мажуть. А ті дані, які фінінспекція провірила, і я попросив, щоб були усунуті зауваження і не дав коду тим документам, це теж жах. А то, що люди мені під час відвідування кажуть, Володимир Петрович, це не база відпочинку, а санаторій. І в нас тут діти відпочивають, це теж жах. Я казав один товариш, якщо ти не поважаєш мене особисто, поважай мою посаду. Тому Віктор Наумович своїм кроком, не бажаючи сьогодні обговорювати питання розвитку лісової пісні, він собі підписує відповідне сам рішення. І я знаю, що робити. Коли голова обласної держадміністрації протягує руку і каже, давайте ми спільно зробимо порядок, я допоможу вам в цьому, і не встиг я доїхати з Шацька, як вже дзвонять в обласну раду і розказують, що це там гончик ходить по території, я голова обласної державної адміністрації. І ніхто мені не заборонив заходити ні на одне комунальне підприємство. Тим більше, що відповідно з переданими нам повноваженнями всі комунальні підприємства області знаходяться в оперативному управлінні обласної державної адміністрації. Я змушений буду оприлюднити через деякий час власників цих кабаків, закладів, а я їх дуже добре знаю, і їх знає сьогодні багато людей в Шацьку. Хто за цим стоїть? Куди йдуть гроші? Чи є там касові апарати? Чи обліковується там виручка? Чи мають вони відповідні ліцензії? Чи працювала там санепідемстанція? Ви приїдьте і скажіть Віктору Новомовичу від мене, значить, що я дуже здивований. Я не обурений, я просто здивований його дії. Ну і, звичайно, в рамках цього ще раз давайте подивимося про ці так звані об'єднання. Об'єднання з Турією, об'єднання інші. Щоб ми почалися так, що вже хтось тоне, ми йому ще камінь на шиї повісили. Кажемо, буль-буль вже давай на дно спускайся.